На Украине небо крает, не карай меня, не мокрой, золотая моя, свежая, для самоты моей постой. Золотая моя, святая, для самоты моей постой. Отдаю тебе все, что маю, мало той, что иншим дал. Золотая моя, святая, я ни города не кахал. Золотая моя, святая, я ни города ты не кахал. Обнимаючи, обрываю, не целую, чего чи пью. Золотая моя, святая, я сникаю в журбу твою. Юрий Владимирович почитає нам что-нибудь. Сьогодні юбіляр, а юбіляр не як не читати, не що таке. Юбілейна, обов'язково. Я просто хочу зараз вірш читати пісню. Ну, так, там вірші почитати. Ні, вірші. Пісні. Ну, прям поспіваю пісню. До речі, от ця пісня, яка спочатку кручала, яка фото кручала, яка зараз кручить, це не просто пісні. От видите, я спиталась про ваша Варда Городинська, так? Ви вже запомнили, що є такі, Віктор Шалкевич. Ну, сходіть коли-небудь на концерт, його бувають у Городні, у театрі Ляли, кожен год концерти. Правда, за гроші. От ми безплатно виступаємо, а справжня Варда виступає за гроші. Так от, це так само Бард, тільки він не Городинський, а Гомельський. Це Бард Андрій Мельніков. От це вот диск, і на цьому диску... Да, і на цьому диску 19 пісень. Я забув сказати, що ти з вас, от, як вас зовут? Я? Снежана. Снежана, так. Да. Пишеться про одною. Я тебе буду про одною писать. От ти з вас, хто наприкінці, ти просто коли вот, ну тільки не посеред пісні, добре, Снежана? Зададуть саме цікаве питання мені або Леоніду Васильовичу, або Юрію Владимировичу, отримають вот гэтый приз, да, з народу за саме цікаве питання. Ми любимо цікаве питання. А зараз я проспіваю пісню, яка називається «Поздно». А епіграфом до цієї пісні все-таки стане вірш, який називається «Закахаться». Закахаться, як у 15, незважаючи на зрост і до раніці целоваться, солов'ем розділивши пліс, закахаться, би в небо взняться, млечним шляхом блукать між зор, і до раніці обниматься, як з натурщицей Сальвадор, закахаться, ніби в 12, я навряд ці вже змогу, бо кохання лічу за працю, а колісті лічу за цуд. Аплодисменты! А на самой справе, девчата, кохання – это не праця, это цуд у любым узросте. И як доказ гэтому поручить песню, яка называется «Поздно», а мораль этой песни –